Ми вже вітаємо Олексія Тарасенка, заступника командира батальйону 5-ї окремої штурмової бригади Збройних сил України. Пане Олексію, вітаємо вас. Доброго ранку. Доброго ранку. Пане Олексію, хочемо бути корисними і для вашого батальйону. На попередній розмові ми так само збирали кошти і хочемо долучитися до збору вашого. Будь ласка, озвучте потреби вас, ваших і побратимів, і глядачі мають таку можливість кілька хвилин для того, щоб задонатити. Зазвичай наша бригада збирає на ТЕП або ж на ефіві дрони. Я думаю, традиційно так само, як інші підрозділи, тому що це зараз основа як протидії противнику в його постійних наступах, так і захист наших людей є відповідно від такої ж зброї зі сторони противника. Тому це вкрай важливі речі. Дуже прошу підтримати традиційно, тому що ця потреба вона є постійною і вона тільки наростає і ніколи не зменшується. Пане Олексію, ми тут маємо сказати, що дрон може врятувати життя нашим військовим. Якщо глядачі зараз дивляться, вони мають це розуміти, усвідомлювати, що краще нехай постраждає техніка, ніж наші хлопці. Тому, будь ласка, долучайтеся. Необхідно допомагати, необхідно, щоб у хлопців вистачало очей там, на фронті. Номер карти, QR-код на ваших екранах. Так, і поки наші глядачі долучаються до зборів, пане Олексію, якщо дозволите, пару питань, зокрема щодо оперативної ситуації на тій ділянці, де розміщується ваш підрозділ. Так, будь ласка, звісно. Щодо оперативної ситуації на Бахмутському напрямку, противник продовжує тиснути зараз. Явно немає концентрації необхідної для крупного наступу живої сили і техніки, тому те, що ми спостерігаємо, використовує по одній БМП або по БМП і танку для того, щоб вклинутися кудись в слабо контрольовану ділянку, десь в ліс, висадити кілька чоловік піхоти, намагатися просуватися далі. Застосовує активну артилерію, ефіві дрони. Традиційно намагається контролювати підвози наших змін, підвози боєприпасів і так далі. Тобто обстановка принципово не змінюється, обстановка відносно складна, але жодних, скажімо так, якихось успіхів у противника не передбачається, тому далі продовжуємо вести оборонні дії в районі Часового Яру, як і вели раніше. Пане Олексію, завдяки вам та й представникам інших бригад батальйонів ми дізнаємось про те, що ворог час від часу проводить штурми на різних напрямках. А що відбувається на вашому і наскільки часто це явище штурм ворога і чи несе ворог втрати в техніці, ну і звичайно в людській силі? Це відбувається майже щодня або кілька разів на день і противник незворотно несе досить серйозні втрати, при тому, що чим більше техніки він застосовує, тим більше він її втрачає, оскільки значно легше десь просочитися, так би мовити, на одній БМП і висадити піхоту. Натомість, коли противник застосовує 5, 6, 7 одиниць техніки, це неможливо пропустити з повітря і ще не доїжджаючи до наших позицій, противник уже несе втрати в машинах і відповідно в людях. Тому зараз тут біля Іванівського, біля Часового Яру, просто насправді кладовище російської техніки. Важко описати, як це виглядає. Противник постійно несе втрати при таких штурмах, і вони здебільшого не далі. Пане Олексію, а дозвольте таке питання. Зараз ранок, люди прокидаються, заварюють собі каву, збираються на роботу, потім в них буде обідня перерва, допрацьовують, повертаються додому, приділяють час дітям, друзям, там, домашнім вихованцям, перегляд якогось фільму. Як виглядає день ваших побратимів? Середньостатистично. Якщо ми говоримо про середньостатистичного солдата, то у нього є день буває двох типів. Або ж коли він знаходиться безпосередньо на позиції, і він
на жаль, майже цілодобово веде спостереження, іноді веде бій, доповідає обстановку і має буквально кілька годин на те, щоб перепочити, коли його товариш веде спостереження замість нього. Або ж коли він має якийсь день відпочинку, він приводить свою зброю в порядок, він приводить свої речі в порядок, тому що коли він знаходиться на позиції, він постійно в землі, постійно в окопі і насправді повертається умовно додому дуже не схожим на нормальну людину, дуже брудним і так далі. Тому в той короткий перепочинок, який він має, він насправді в основному займається проведенням всього свого спорядження і зброї в початковий вигляд і дуже мало часу на те, щоб подзвонити додому чи десь відпочити. А в основному день – це постійна бойова робота, постійна підготовка своїх позицій і удосконалення якесь, тобто часу на те, щоб просто зайнятися сторонніми справами, очевидно, немає. Пане Олексію, поки ви ще з нами на зв'язку, я хочу вкотре звернутися до наших глядачів для того, щоб закликати кожного долучитися до збору. Хочеться, щоб ви зараз проявили активність, можливо, відмовили собі в каві, яку будете купувати, йдучи на роботу. Ви можете перетерпіти, а от ці кошти, вони можуть врятувати життя нашим хлопцям, які зараз перебувають на передовій, і вони вкрай потребують дронів, тому що дрони – це розхідний матеріал, який потрібен кожного дня в необмеженій кількості. На ваших екранах ви бачите номер картки, ви бачите QR-код. Ви вже знаєте, як це робити, ви це робили неодноразово. І зараз так само долучіться. 5, 10, 25 гривень. Хто може більше, красно дякуємо. Кожна гривня, вона має значення. Пане Олексію, можливо, у вас є ще кілька слів. Ми можемо залишити цей час для вас. Якщо хочете щось додати, будемо вам вдячні. Я скажу лише те, що насправді не треба розуміти противника, і він так само має ті ж самі абсолютно засоби враження, як і ми, тобто використовує такі ж самі FPV-дрони, наприклад. Те, що ми збиваємо і потім проводимо аналіз, то бачимо, що навіть комплектуючі для дронів, вони однакові, що у нас, що у них. На жаль, чи на щастя, замовити це з Китаю є і у нас змога, і у противника. Тому тут більш важливим стає момент навченості особового складу, наскільки люди вміють користуватися тими засобами, які у них є ефективно, наскільки вони хочуть це робити. І тут ми безумовно переважаємо противника, тому що люди знають, чим вони займаються, знають свою роботу і хочуть вдосконалюватися самі, розвиваються, постійно щось знаходять нові засоби, як протистояти ворогу, як його знищувати. Пане Олексію, дякуємо за те, що були з нами, за те, що робите, за вашу сміливість, сміливість ваших побратимів і глядачам, за те, що долучалися. Так, ви, друзі, були надзвичайно активні, ми вам теж дуже вдячні. Олексій Тарасенко, заступник командира батальйону 5-ї окремої штурмової бригади Збройних сил України, був з нами.